Загалом у регаті беруть участь 53 судна. Поруч із яхтами дистанцію долатимуть два катера забезпечення. У програмі три гонки. Перша стартувала сьогодні з Миколаївського обласного яхт-клубу. Друга – завтра з Очакова, третя – з Кінбурнської коси, стартуватиме післязавтра. У перегонах беруть участь яхти крейсерського класу. Головна умова – йти виключно під вітрилами. Судді супроводжують регату і на кожному етапі дають оцінку. В першу чергу по швидкості, по часу проходження дистанції. В першу чергу за швидкість, час проходження дистанції, з урахуванням коефіцієнту розрахунків, так званих гоночних балів, які є у кожної яхти свої. Склад учасників поділений на 7 груп. Нагороджуються переможці кожної групи. Яхти поділені за розміром, приблизним. І існує перехідний кубок Кінбурнської коси за абсолютну швидкість. Це найшвидшій яхті, яка пройшла дистанцію. Кожного року регату проводять для того, щоб привернути увагу до екологічних проблем. Цьогорічні перегони стартували під гаслом «Збалансований розвиток туризму». Йдеться про так званий дикий туризм, який на Кінбурнській косі завдає шкоди навколишньому середовищу. Який створює певні труднощі нам, це проблеми сміття, проблеми нечистот, які утворюються під час рекреаційної діяльності. І оскільки ми привертаємо до цього увагу, ми заставляємо органи місцевої влади, природоохоронні служби, організації, також ставимо перед ними ці питання. Ми з одного боку створили, виділили на території в межах Національного природного парку 5 рекреаційних пунктів. Туристичний оператор, який переміг у конкурсі, він забезпечив створення відповідних умов. От. Ключовий посил – це ми хочемо легалізувати туристичний бізнес, для того, щоб всі сплачували податки, платили туристичний збір, наповнювали місцевий бюджет. Після урочистого відкриття і підняття прапора яхтсмени готуються до старту. Останні приготування і о 10-й починають виходити на позицію. Я этот отдаю, наверное. Куда? Суровый какой-то. Два слова для пресса. Цього року в перегонах беруть участь яхтсмени з Миколаєва, Херсона, Одеси, Южного, Дніпра. Є екіпаж з Києва. Поганятися, тому що наш головний капітан, все, извините, просто не можу. Наш наставник із родом із Миколаєва. Наша розмова коротка. Наказ рухатись, Ігор Білоусов стрибає у човен. Чого очікують? Побіди. З берега поданий сигнал, спінакери набираються вітру, екологічна регата стартувала. Регата імені Сергія Шаповалова найбільша в Україні. Умови дистанції складні у технічному плані. Тому перегони – це не лише спроба привернути увагу до екологічних проблем, а й виклик для самих яхтсменів. Сьогодні старт ускладнюється ще й погодніми умовами. Оголошення і нагородження переможців ювілейної регати на Кубок Кінбурнської коси відбудеться у неділю, 1 липня. Марія Савицька, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.